Вітаю, ви продовжуєте свій день з відкритими. Як завжди, о цій порі блок новин. Для вас працює Марія Требушенко. І про головні події середи далі у випуску. Понад 1600 хворих на кисневій підтримці, а завантаженість ковідних ліжок – 65%. На Дніпропетровщині загострюється ситуація з поширенням коронавірусу. Здай макулатуру, посади дерево. До екологічної акції долучилися 102 десятки шкіл Дніпра. Птахів обезпечити від загибелі, а електромережі – від замикання. Майже 200 безпечних осель для лолек створили на Дніпропетровщині за 8 років. Мультик, який приборкує внутрішніх чудовиськ. У Дніпрі презентували пізнавальну стрічку про дитячі страхи. І про це та інше більш детально. Рівень небезпеки червоний. У найближчі дні кілька областей України можуть потрапити до червоної зони карантину. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За добу в країні діагностували ковід у майже 13 тисяч людей. У помаранчевій зоні епідемічної небезпеки практично половина регіонів. Там фіксують помітне зростання нових випадків корони, високий рівень госпіталізації та значну завантаженість ліжок з киснем. Наявність ковід-сертифікатів у відвідувачів закладів перевірятимуть поліціянти та інші повноважні органи. Для цього вони мають планшети з відповідним програмним забезпеченням. Загрозлива ситуація з поширенням коронавірусу і на Дніпропетровщині. За попередню добу в області майже 1000 нових хворих. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах 10 громад, серед них Дніпро, Вільногірськ, Марганець, Нікополь, Новомосковськ, Павлоград, Покров. На амбулаторному лікуванні в регіоні 10 тисяч мешканців. У стаціонарах понад 1800 пацієнтів. З них майже 90% на кисневій підтримці. Ковідні ліжка госпітальних баз області зараз завантажені на 65%. Ми збільшуємо кількість ліжок, які необхідні для госпіталізації наших пацієнтів. За останні півтора тижня ми збільшили на 626 ліжок в наявній 21 базі стаціонарних ліжок. І на ранок у нас таких ліжок 3746. Разом з тим, за останні два тижні захворюваність на ковід зросла на 44%. У департаменті охорони здоров'я акцентують, у лікарнях багато важких хворих, їхня кількість зростає щодня. Понад 93% ушпиталених не вакциновані, тож закликають не зволікати і щепитися. На Дніпропетровщині працюють 30 центрів масової вакцинації, 217 пунктів щеплення і 117 мобільних бригад. На вибір є три вакцини – AstraZeneca, CoronaVac та Comirnaty від Pfizer Biotech. Наразі в регіоні щеплення від коронавірусу зробили понад 1 200 000 мешканців. Завершили курс вакцинації більш ніж 500 000. Перетнули позначку 13 мільйонів. Стільки щеплень від ковід вже зробили в Україні, кажуть в МОЗ. Понад 7 мільйонів українців імунізувалися однією дозою вакцини. Повний курс щеплення від коронавірусу зробили більш як 5 мільйонів людей. У МОЗ зазначають, за останні 3 місяці понад 98% ушпиталених не були вакциновані. На сьогодні в Україні є 11 мільйонів доз вакцин проти COVID-19 різних виробників. Всі вони безпечні та ефективні. Вони схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я до екстреного використання. Пам'ятайте, вакцинація убезпечить вас від важкого перебігу хвороби та госпіталізації з COVID-19. Не на смітник, а до класу. Останніми днями школярі Дніпра, окрім портфелів та рюкзаків, несли до шкіл пакунки з папером. Таким чином долучилися до акції «Здай макулатуру, посади дерево». Зараз у ній взяли участь зо 20 навчальних закладів міста. Але найактивнішими виявилися учні 37-ї школи. Сьогодні їм привезли обіцяні саджанці. Де їх висадять, знає наша Анастасія Вільхова.
А, давайте, важкий. О, молодці дівки, а? Коробки, старі книжки, пописаний папір та навіть світлини. За три дні учні 37-ї школи зібрали 770 кілограмів макулатури. Все заради озеленення шкільної території. 2Б, він у нас відзначився дуже так фантастично. Вони зібрали такі маленькі, проте зібрали вони на 183 кілограми. Тобто ми були взагалі здивовані, ми їх заохотили з макуликами і тому от маємо макулатуру. Макулатуру здали, отримали саджанці. Сьогодні до школи прибула вантажівка із молодими деревцями. Рослини для школи обирала вчителька біології. Жінка каже, нарешті здійснилася їхня мрія – творити на шкільному подвір'ї екологічну стежку, де були б різні представники рослинного царства. Коли стала така нагода вибрати рослини, то ми обирали саме цікаві, незвичні. Це і катальпа, яка яскраво цвіте, має яскраві квіти. Це і модрина, це, звичайно, і є у нас такі рослини, як гінгодволопатеве, це реліктова рослина. 69 кілограмів макулатури за один саджанець. Їх до школи доставили з ботанічного саду ДНУ. У нас дуже гарні відносини з нашим ботанічним садом Дніпропетровського університету. Вони пішли нам на зустріч, підготували саджанці, ми їх попереджували, що восени плануємо висадки такі масштабні за цим проєктом. Саджанці розвантажили, макулатуру на машину загрузили. Такий собі екологічний обмін. Зібраний школярами папір піде на переробку, а кущі та дерева висадять перед ганком навчального закладу. Обміняти папір на саджанці можуть всі охочі, кажуть організатори «Здай макулатуру, посади дерево». Деталі на сторінках у соцмережах екосвідомості Дніпра. Акція триватиме до кінця року. Анастасія Вільхова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Нові домівки для лалек. На Дніпропетровщині в селі Іванівка облаштовують безпечні гнізда для чорногузів. Птахи полюбляють моститися на електропорах, та це небезпечно. Як для крилатих, їх може вбити струмом, так і для людей, бо можуть виникнути перебої зі світлом. Як іванівці з енергетиками будували білим лалекам безпечні оселі – далі в сюжеті. Лелеки полетіли і в селі Іванівка на стовпи підіймають спеціальні конструкції, аби вберегти від лиха житла чорногузів. Через дощі та бурі гнізда просідають на дроти, а це загрожує і птахам, і людям, кажуть у Петриківській громаді. Зазвичай лелеки будують свої гнізда дуже величезними. Одне гніздо може досягати до 300 кілограмів вагою. І, звичайно, воно 1,5 метри. В ширину сягає 50 сантиметрів, а то і до 1,5 метра у висоту. Тому уявіть собі, якщо це гніздо доторкається до проводів, до дротів, це може нести загрозу. Аби птах упізнав свій новий будиночок, металевий каркас встиляють зеленою лепихою. До плетіння гнізд приєдналися школярі й дорослі зі всієї Іванівки. Енергетики кажуть, за 8 років створили майже 200 безпечних осель для лелек по всій Дніпропетровщині. Все это происходит под присмотром в том числе экологов. Мы за этот месяц должны установить порядка 122 платформ для гнезд, на которые поднимем гнезда аистов, для того, чтобы белый аист чувствовал себя безопасно. Чим більше лелечих гнізд, тим краща у місцині екологія, вірять селяни. А ще в народі є повір'я – де лелека, там і щастя. Україна – одна з небагатьох країн, де ще гніздує білий чорногуз. Після перельоту в Іванівці лелекам тепер нічого не загрожує. Кожне гніздечко – це наступний птах. Один-два – це, знову ж таки, той самий гарний переліт через дорогу, про який мріє кожен автомобіліст, коли їде, бо коли лелека прилітає дорогу, то тобі на щастя. Ну і знову ж таки, ми захищаємо птахів, ми захищаємо мешканців від перебоїв з електрикою, ми робимо існування птахів безпечними. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині ремонтують останні 14 кілометрів автошляху Р-73. Він з'єднує Нікополі з трасою національного значення на Запоріжжя. Раніше цю ділянку реконструював українсько-польський підрядник, але через невиконання умов договору служба автомобільних доріг розірвала з ним контракт. Нині на трасі працює підприємство «Автомагістраль Південь». Загальна протяжність Нікопольської траси – 56 кілометрів.
цьому місяці вже роботи щодо верхнього шару будуть виконані. У нас встановлений такий дорожній конструктив. Це 14 см щебена піщаної суміші. Потім у нас вирівнюючий шар йде асфальтобетону, це 12 см і 5 см щебеномастичного матеріалу. Перший капітальний ремонт за 100 років. У Сурсько-Литовському реконструювали найстаріший корпус школи. Будівельники термомодернізували фасад, замінили комунікації і оновили класи. Про осучаснення навчального закладу – далі в сюжеті. Нове життя старому приміщенню. За більш ніж вікову історію Сурсько-Литовська школа не бачила жодного капремонту. Проходили лише косметичні. Будівлю звели ще у 1912-му, тож все потребувало заміни. Системи каналізації, водопостачання. В жахливому стані була покрівля і стеля. Як не намагалися ремонтувати стелю, подекуди вона просто обвалювалася під час уроків, розповідає директорка закладу. Передбачала заміну повністю стелі, підлоги. І, звичайно, в нас були стіни, які руйнувалися. Зараз вони укріплені, освітлені, пофарбовані, нове опалення, якого не вистачало. Приміщення оновили як зовні, так і всередині. Будівельники відремонтували стіни, зробили нові системи опалення та освітлення. А ще облаштували санвузли, яких взагалі не було в цьому корпусі. Окремий для дітей з інвалідністю. Ми дуже-дуже раді ці події. В Сурсько-Литовському це одна школа, і раніше, коли була реконструкція, ремонт, діти навчалися дві зміни, це було дуже важко і для вчителів, і для дітей. Туалети красиві, дуже велике пространство в школі, можна бігати, можна рисувати в класі, у нас нові полочки. І много чого цікавого. У нас ігрова кімната, це дуже весело і класно. Також підрядники відремонтували перехід, який з'єднує старий корпус з новим, привели до ладу класи на першому та другому поверхах. Кожен зробили в яскравих кольорах. А ще у школі облаштували медіатеку та ресурсну кімнату. З'явилися нові та зручні меблі. Зводяться з нуля або капітально ремонтуються дитячі садочки та школи. Саме це основна наша задача – робити сучасним і зручним освітній простір на території всього нашого регіону. Зараз у Сурсько-Литовській школі навчаються 350 дітей. Цьогоріч набрали і два класи першачків. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Світло буде. У Дніпрі відновлюють зовнішнє освітлення на вулицях Макарова та будівельників. Вечорами впродовж тривалого часу люди ходили там ледь не навпомацки. Тепер пересуватися буде комфортніше, кажуть у Міськсвітлі. До кінця місяця на цих вулицях запрацюють 37 ліхтарів, а ще підрядники змонтують майже кілометр мережі. Люди зверталися тут і йдуть до робочих місць, тут і бетонний завод, і ДМЗ люди йдуть, і склади. Людям потребують додаткового освітлення, тому що його не було. Зараз йде монтаж опор, кронштейнів, дротів, йде відновлення мереж зовнішнього освітлення. Поліціянти Кривого Рогу заскочили на гарячому двох наркозбувачів. У раніше засудженого 20-річного хлопця вилучили майже півсотні трубочок з метамфетамінов. А в 37-річного криворожанина правоохоронці під час обшуку знайшли 61 пакетик з марихуаною. Обидва чоловіки планували продавати наркомісні речовини. Все вилучене направили на експертизу. Порушників затримали, вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Триває слідство. 2 мільйони гривень за цінами чорного ринку. Коноплі на таку суму знайшли поліцейські в селі Шевченківське Криворізького району. Як з'ясували правоохоронці, тепличні і доглянуті рослини вирощував 34-річний молодик. Землю для наркобізнесу він орендував. Під час обшуку співробітники поліції вилучили 47 кущів конопель. Зразки направили на експертизу. За незаконне виробництво та збут наркомісних рослин поліція відкрила кримінальне провадження.
18% українських підлітків вживали наркотики. Такі дані опитування фонду ЮНІСЕФ. На Дніпропетровщині поліція, медики та освітяни думають, як з цим боротися. Зокрема, до Кам'янського приїхали представники обласної координаційної ради з протидії поширення наркоманії серед неповнолітніх. Такі виїзні засідання провели вже у Нікополі, Новомосковську та Павлограді. Рада працює з весни і має певні досягнення. Про це далі в сюжеті. 150 наркозалежних дітей на Дніпропетровщині. Це офіційні дані. Реальна ж кількість таких у рази більша, говорять медики. Тож, аби з цим боротися, регіоном курсує обласна координаційна рада з протидії поширення наркоманії серед неповнолітніх. У ній поліціянти, наркологи та педагоги. Вони разом проводять профілактику дитячої наркозалежності. Так ефективніше, переконаний очільник ради Михайло Кошляк. Це 4-та поїздка у нас по регіону. Мы хотим достичь снижения, в первую очередь снижения и, конечно, искоренения детской наркомании. Ну, цели большие, задачи максимальные. К этому идем. За кожною школою закріпили правоохоронця, відновлюють інформаційні стенди з контактами ювеналів. Намагаються знайти підхід до кожного учня та ходять на батьківські збори, щоб навчити матусь і татусів розпізнавати перші наркотичні ознаки. Цю роботу посилили завдяки праці координаційної ради, говорить начальниця відділу ювенальної превенції Наталія Лазаренко. Байдужість або вони не хочуть сприймати те, що їх дитина хвора і потребує лікування і психологічної допомоги. Батьки думають, що це він чи вона попробувала так наркотичний засіб. Все це перехідний вік, і воно пройде. На батьківські збори приходять і наркологи. Нам нужны сьогодні родители в школах. Нам нужны сьогодні педагоги, які б розказували, як сьогодні займатися вопросами именно профілактики. Це самое главное. Поэтому на координаційній раді будемо виступати з предложеннями, щоб органи освіти пускали нас на родительські собрання. Ребятам, которые сегодня могут рассказать о вредности, о всех погубных действиях, и у нас будет все хорошо. А медики Кам'янського вирішили налагодити власну схему взаємодії із батьками і з учнями. Школу у нас, да, більше 40, а врачей наркологів у нас 3. Ми не тільки будемо, ми, коли нас будуть приглашати, будемо ходити, ми ще і вже ми розмовляли з управлінням образованням о тому, що ми будемо проводити обучення по роботі іменно нашого медичного направлення з определеними людьми, які відповідальні в школах за цю роботу. Відтак, після навчання лекції про шкоду наркотиків у школах Кам'янського зможуть читати соціальні педагоги. Наступна зупинка координаційної ради – Кривий Ріг. Аби і там налагодити спільну боротьбу правоохоронців, педагогів та медиків з дитячою наркоманією. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Перших новобранців Дніпропетровщини провели на службу. Це перша хвиля осіннього призову 2021. Аби новоспеченим армійцям цей день запам'ятався, відправку провели в урочистій атмосфері. Серед тих, хто проводжав майбутніх захисників країни, був і наш В'ячеслав Куліш. Слава Україні! Героям слава! Вільно! Вільно! На плацу обласного територіального центру вишукувалося 130 новобранців. Це перша відправка цьогорічного осіннього призову. Тому за традицією проводжають хлопців на службу урочисто. Сьогодні ми проводжаємо вас до лав Збройних сил та інших військових формувань України. Благословляють на службу призовників і представники духовенства. Серед перших осінніх новобранців – 18-річний Віталій Русаненко. Після завершення гірничного ліцею працював на шахті у Степовому. Хлопець сам виказав бажання пройти строкову військову службу. Каже, це для нього справа честі. З добрим настроєм, якби, ну, служити хотів. Всі в мене в роду служили. Якби, і якщо я не служу, ну, для мене це якби ганьбою буде, я так вважаю. Серед призовників і 20-річний Петро Подріс із Дніпра. Хлопець каже, пішов до війська за покликом серця, адже його батька та брати захищали країну на Сході. Сказали, хороше, добру тобі службу, щоб служба була як мед. Прийшов я добровольно, за першим призивом я запитував в воєнкоматі,
Потім мені подзвонили, сказали, приходь. Обидва новобранці за розподілом поїдуть до 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. А загалом призовники області служитимуть в різних підрозділах Збройних сил України, а також в Національній гвардії, Держприкордонслужбі і Державній спеціальній службі транспорту. В обласному військовому комісаріаті зазначають, наразі Дніпропетровщина – лідер серед інших регіонів України за кількістю новобранців. Бачимо, що з кожним роком все менше і менше тих, хто ухиляються від призову. Звичайно, напевно, юнаки стали більш сумлінними. Вони показують свою відповідальність. Якщо раніше було таке, що в команду заформували призовника, потім вони могли не явитись на відправку, то зараз таких випадків взагалі немає. Наступна відправка призовників за тиждень. Він триватиме до 31 грудня. Загалом ряди армійців поповнять 1300 хлопців від 18 до 27 років. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Мультик, що приборкує чудовиськ. У Дніпрі презентували анімаційний фільм, який допомагає долати дитячі страхи. А ще він заспокоює та відволікає малечу від жахіть в інтернеті. Як народилася ідея та хто працював над створенням мультику, розкаже Дар'я Пшенична. Цими кадрами починається мультфільм «Приборкання чудовиськ», що створений рятувати дітлахів від їхніх страхів. Його ідея зародилася задовго до виходу на екрани. Все почалося із реальної історії родини Дульченко. Після переглянутих жахіть в інтернеті, сновидіння 6-річного Максима заполонили кошмари. Я звичайна мама, яка дає своїм дітям планшети і ноутбуки для того, щоб хоч іноді вдома була тишина, я могла займатися своїми ділами. І в один із таких днів я помітила, що після просмотру відео в інтернеті мій старший дитина, у мене двоє дітей, старший дитина став дуже замкнутим і боязливим. Потім вночі він почав просипатися і плакати. Разом із сином дніпрянка звернулася по допомогу до психологині Світлани Атагульянц. Боротися зі страхами вирішили нестандартно. Хлопчику запропонували прочитати психологічну казку. Вона дозволяє у більш легкій та зрозумілій формі побороти страхи. Коли з'явився результат, Світлана та Олександра вирішили перетворити казку на мультфільм. В цій казці з допомогою нехитрих таких рассказиков мы показали о том, что у ребенка очень богатое воображение. Он может придумывать все, что угодно. Но чаще это пугающие образы, потому что они именно вот будоражат перед сном. И в конце мультфильма мы говорим о том, что ты перед сном можешь фантазировать. И образы будут не пугающие, а наоборот вдохновляющие, интересные. Ты можешь не загонять себя путем страха, да, а наоборот вдохновлять. У житті Родіона настав довгоочікуваний момент. Вся сім'я переїхала до нового будинку. Родіон – головний герой мультфільму «Приборкання чудовиськ». На власному прикладі хлопчик показує, як боротися зі страхами. Життя цьому персонажу дала ілюстраторка Альона Ларіна. Ділиться, в дитинстві сама неодноразово стикалася зі схожою проблемою. Тому ідея мульту їй імпонувала. Я росла таким пугливою дитиною з бурною фантазією. Зараз це мені дуже допомагає в творчості, але в дитинстві були деякі проблеми з цим. Тому я вважаю, що дуже важливо робити такий продукт, який буде дуже зрозумілим для дитини і допоможе справлятися з проблемою страхів, як, наприклад, цей мультфільм. Декілька місяців творчих обговорень, створення анімації, обмін ідеями та досвідом. І ось результат. Мультфільм «Приборкання чудовиськ» готовий. На презентацію прийшла і дніпрянка Діана Скрипниченко. Я працюю в хореографічному колективі керівником і працюю з маленькими дітьми. І щоб більше узнати, як з їхніми страхами владіти. Як правильно об'яснити дітям їхні страхи і розвивати їхні уяви, що це не страхи, а можна дивитись другими очима на це все і більш по-доброму. Незабаром мультик з'явиться на інтернет-платформах, а в планах команди – продовжити серію психологічних мультиків. Дар'я Пшениша, Сергій Макаров, ОПНюс, телеканал «Відкритий».
Виставка зброї, майстер-класи та конкурси. У Дніпрі пройде вже четвертий Ковальфест. Фестиваль триватиме 3 дні з 14 по 16 жовтня на фестивальному причалі. Дніпряни та гості міста зможуть не тільки спостерігати за роботою ковалів, а й спробувати створити власний витвір. Головна скульптура, що представлять на заході – 3-метровий металевий сокіл, який символізує назву одного із житломасивів Дніпра. Скульптура «Сокіл» має розмір від низу до верха приблизно десь 3 метри, буде встановлена на бетонну конструкцію, біля якої можна буде відпочити, там буде такий островок для відпочинку для жителів району. Символізувати він буде назву району, він буде виконаний з металу. 70 ковалів приїжджають зі своїми інструментами до нас на фестивальний причал і будуть наживо кувати метал. Тобто буде цікаво усім, і діти можуть прийти і скувати. Ми спеціально розробили майстер-класи, сердечки, сонечки, підковки маленькі. Кожна дитина цвях от може скувати собі монету, відчеканити. А вже дорослі, тато, чоловіки можуть побачити для себе прекрасну виставку зброярів. Футбольне Євро-2024 отримало свій логотип. Символи європейської першості презентували у Берліні. У логотипі використали 55 прапорів асоціації членів УЄФА, а також обриси Олімпійського стадіону. У центрі кубок Анрі Делоне, а кольорові фрагменти навколо трофея представляють 24 команди-учасниці європейської першості. Девізом спортивного форуму стане «Об'єднані футболом разом в самому серці Європи». Нагадаємо, Євро-2024 з футболу пройде в Німеччині. Наразі це остання інформація. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим та нехай все у вас буде гаразд.